Дорогі українці, дорогі наші друзі України по всьому світу, як ви знаєте, сьогодні Україна веде війну з нашим споковічним, проклятим ворогом Московською Ордою, з цими гопниками, з цими мародерами, які ніколи не ховають своїх загиблих, які ходять по дворах і мародерствують, які гвалтують наших жінок, наших підлітків. Другими словами, ми ведемо війну, можливо, найбільш жахливою з часів Другої світової війни. Росія брудна зсередини. Брудний кожен її солдат. Ми маємо велике натхнення, тому що глибоко переконані в тому, що ми боремося не тільки за Україну. Ми боремося за кожного із вас. За весь світ, який нас може чути і бачити. Ми виграли першу фазу цієї війни. Путін в поразці. Бліцкріг не вдався. Із тих заповітних 10 оточень, 10 колець, як він називав, йому вдалося в Україні сотворити лише одне кільце навколо Херсону. Але якщо ви побачите інформацію наших каналів інформаційних, ви побачите, як кожну суботу і неділю мужні херсонці виходять на центральні площі міста із прапором України і показують дорогу москалям туди, куди пішов їхній воєнний корабль. Це дивовижно мужнє місто. Ми тримаємо сьогодні фронт практично на лінії 3300 кілометрів. Це якщо ми говоримо про суходіл. Якщо ми говоримо про морський кордон, він сягає також біля 3000 кілометрів. Це, можливо, найбільша лінія фронту з часів Другої світової війни в Європі. Важливо відмітити те, що сьогодні українська нація стала одноголосною, суголосною. Ми ще ніколи не приходили так близько до національної консолідації, як прийшли сьогодні. І тому нам вдається зробити чудеса. Хоча безумовно, скоріше всього ми втратимо у цьому році половину національного валового продукту. На жаль, ми маємо 11 мільйонів переміщених осіб, із яких 5 мільйонів – це переселенці, як правило, до Європи, як правило, до наших найближчих сусідів, поляків, наприклад, які гостинно прийняли біля 2 мільйонів українців. Я не хочу нікого пропустити, але це перелік дуже довгий націй країн, які прийняли наших дітей, наших жінок і в Європі, і по всьому світу. Ніхто не має сумнів, що перемога буде за нами, бо за нами стоїть увесь світ. Перемога приведе до того, що Україна стане членом НАТО, Україна стане членом європейської сім'ї. Переконаний, що найближчим часом для України відкриється потужний ленд-ліз, і не тільки американської сторони, а провідних країн Європи, що ми на кінець винесемо уроки
із цієї війни з Московією і зрозуміємо, що Московія – це не тільки проблема України. Московія – це корінь лиха для всього світу. І тому не треба задавати запитання, по кому дзвонить дзвін. По тобі. Нам треба бути солідарними. Переконаний, що ми скличемо і створимо міжнародний трибунал, і на ті знамениті площі Маріуполя перед театром, де білою фарбою, великими буквами написано для москалів: «Не кидайте бомби, не цільте ракети, бо там діти». А така мораль для їх не працює. Вони скинули авіабомбу найпотужнішу, і там було знищено декілька сот мирних громадян. Це найкраще місце для того, щоб там творити окремий міжнародний трибунал по Путіну і його декілька сот прибічників, які організовували це звірство. Я думаю, що світ прийде до багатьох відповідей на ті виклики, які 22 роки світ, і, зокрема, Європа, не завважували. Я переконаний, що це може статися великим ренесансом для всього світу, для його нової політики, для його безпекової політики, для місця Росії в третьому світі і багато інших речей. Але сьогодні нам потрібна повна перемога. Ми повинні очистити від кацапів всю українську землю. І не тільки станом на 24 лютого. Я м'яко говорив про стан, який територіальний стан і відновлення повного суверенітету над територією, яку ми мали на 24 серпня 91 року, минулого століття. Я переконаний, що це відповідь найбільш правильна і найбільш точна, як мотивація для завдань українців усього світу. Так от, для того, щоб це відбулося, нам, українцям, і в материнській Україні, і українцям, які, як цвіт білий, розкидані по всьому світу, треба ще зробити ряд зусиль. Одне із таких зусиль ініційовано Світовим конгресом українців, організацією, яка зараз набирає нову динаміку, а в тих ініціативах, які найбільш актуальні сьогодні для України. Це, зокрема, ініціатива, яка називається «Єднаємося з Україною». Вона об'єднує, як я вже сказав, українців в Україні і українців, зокрема, по всьому світу. І друзів наших по всьому світу. Це програма, ця ініціатива розрахована на допомогу нашим козакам і козачкам, нашому воїнству. Бо багато або все, що я говорив, відбудеться після перемоги. Зараз нам потрібна перемога. І тому зараз я рахую, що ця ініціатива Світового конгресу українців одна із самих актуальних. Це та організація, якій ви довіряєте, з якою можете спілкуватися в будь-яку годину дня і ночі. Це та організація, яка вами уповноважена робить повний моніторинг цілі, задачі, куди ці ресурси можуть бути направлені. Тому я всіх вас закликаю в міру своїх можливостей підтримайте, будь ласка, цю ініціативу Світового конгресу.
І будьмо разом у цей, з одної сторони, важкий, складний час. Але я хочу підкреслити, це величавий час. Я переконаний, що Україна після цієї перемоги буде невпізнанна. Невпізнанна змінена в кращу сторону. Дорогі українці, слава кожному із вас. Слава Україні і смерть ворогам.